Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя. 2 листопада рятувальники Обухівського районного управління завітали до Богуславського інклюзивно-ресурсного центру Богуславської міської ради. Під час бесіди з фахівцями рятувальники нагадували основні правила пожежної безпеки, які необхідно дотримуватися в побуті та на робочому місці. Зокрема, не перевантажувати електромережу та не користуватися пошкодженими електричними приладами. Також рятувальники наголошували на забороні спалювання сухої трави чи сміття. Та розповіли про адміністративні санкції, які застосовуються до паліїв. Окрему увагу надзвичайники приділяли навчанню алгоритму дії при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? Іще кудись дінеться? Точно, в під'їзд. Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.